Привіз клопаки, купив собі різці, токарні різці. Та думаю, що там різьбити різьбарськими різцями. От токарними попробувати порізьбити. Це діло, напевно, буде. Великі стамески, велика робота. Думаю, буде люкс. Це, звичайно, жарт. Звичайно, це токарні різці. Само собою, але то, що не для різьби, а для токарки. Ну що, отакі стамесочки купив. От недавно прийшли, розпакував. От. І що, буду щось робити з ними в плані токарки. Так, все по порядку. Продавець заявляє, що це англійські стамески, англійські вінтажні стамески, нашою мовою беушні англійські стамески. Це було такий, три таких штучки разом в комплекті, і тут два я відібрав. По чому продавець орієнтується, що це англійські, я не знаю, ніяких тут нема відміток англійських. Може вони з Англії, але чи вони вироблені в Англії, це вже лишається загадкою. До речі, якщо у вас є інформація, як перевірити токарні різці, напишіть. Обдирочний різець. Так, він шириною у нас 28. Відрізний шириною тут десь 19. І косяк. Косяк тут у нас 23. Цей набір коштував мені цих 300 мески 2000 гривень. Грубо кажучи, довжина їхня, в принципі, скільки? 42. Так? Вони, в принципі, всі однакові. Ці навіть менші трошки. Ці навіть трошки менші. Це взагалі 38. Це 39 чи 40. Таких три різця. І цих два різця вони коштували мені 1200. Тобто по 600 гривень. Це просто такі напівкруглі різці. Тож тут ширина цього 20, а цього скільки? 8 чи 9. Тобто ці 1200, ці 2000 гривень. Ці важчі, вже так відчувається, хоч вони менші. І по металу трошечки відрізняються. Зараз я провірю, в принципі, надфільком метал. Ці заявлені конкретно, що це в нас... Зараз я прочитаю. Це в нас набір з Stormont, Sheffield, England. Фірма основана 1899 году. Вінтажний токарний набор. Тобто це чітко вказано продавцем, що це Англія. Навіть фірма основана в 1899 році. Як він определяє фірму, це я не знаю. Може, варто спитати. Не питав, в принципі. Побачимо в роботі. Для мене це взагалі нова тема. Токарка. Цівон різці відчувається, взяв надфіль, відчувається така добротність, чесно кажучи, типу гартованість.
От. Ну, а ці різці трошечки в мене викликають сумнів. Якісь вони трошечки, метал, таке враження, трошки сируватий. Видно. Не знаю, видно чи не видно. Лишається, дуже легко бере натфіль. Це ніби краще трошки. Оце якось як реально. Не знаю, ну побачимо в роботі. Звичайно, це не найдорожчі стамески, від них вимагати, напевно, не варто. Ну, я не дуже розбираюся в токарних стамесках. А рівняти їх до різьбарських, напевно, немає сенсу, тому що тут зовсім інший принцип роботи. От. Ну, довжина. Тут достатньо довге лезо, як на мене. Тут леза взагалі, от цей 17 має, це менше має. Тоже 17, вони більш-менш однакові, однакового такого гатунку. Ну тут, я думаю, можна запросто дати більшу ручку і мати більший різець, вони достатньо довгі. От, вибирав я так, в принципі, більш-менш порадившись в людей, які, ну так, подивився якісь відео і порадився в людей так з грубшого, ну і вибрав такі стамесочки. Ясно, що в кожного свої якісь пріоритеті. Стамески. От. Ну, от такі, такі справи, такі стамески. А, ще хотів показати одну штукенцію. Не знаю, може хтось з тим стикався. Купився собі такі штучки. Це теж от в інтернеті. Знайшов такі типи для, токар, для токарних робіт. Ну, шарики, булюшки точити. Тут з двох сторін зроблено такий профіль. Типу радіус. От тут, ну, достатньо гострий, в принципі. Знаю теж, як метал тут буде поводити себе. Тут радіус у нас тут один радіус, де... Такі 13 і 16 чи 15. От, ну, правда, вони такі маленькі, я не знаю, як ними точити. Треба зробити якийсь перехідник чи що, не знаю. Ну, побачимо по ситуації, бо я трошечки, чесно кажучи, профан в токарній справі. Але мене це зацікавило. От, поставив токарний, запустив. Ну, як буде натхнення, розкажу, покажу, зроблю огляд. Ну і буду, можливо, покажу свої перші кроки. Токарній справі. Ну, в принципі, на сьогодні все. Напишіть, як ви думаєте, це справжня Англія, не справжня Англія. Ну, ручки тут ніби таки достатньо видно, що поношені, а тут, ну, не знаю. Побачимо, звичайно, в роботі. Ясно, що я вас буду тримати в курсі. Ну, ці в мене під знаком питання. Хоча тут от достатньо цей косяк взагалі гострий такий, що капець. Це відрізний гострий. Цей Рейер чи Мейер. Рейер, по-моєму. Ну, і ті, в принципі, гострі. Тут трошечки є зазубринки. Ну, я думаю, я підведу. Ну, на них нема ніяких лейблів, ні нічого. Я не знаю, з чого продавець визначає. Походження, можливо, він володіє якоюсь інформацією, яку тяжко здобути, або тільки він знає, не знаю. Ну, я, в принципі, не питав, скажу по-чесному. От взяти навіть ті кільця, вони достатньо однакові. Ніби різні виробники. Ну, таке. Коротше, ну, ці мене більше. Ці виглядають більш добротніші порівняно з цими. О, не знаю, як видно, як то можна приділити. Як можна ними приділити. Ну, натфіль дійсно ці взагалі не бере. Скользить. Ну, а цей трошки бере сильніше. Хоча. Ну, побачимо. Напишіть щось по тих стамесках, якщо в когось є якась інформація, як можна провірити і так далі. Ну, на сьогодні все. То така токарна епопея почнеться, напевно.
Що, друзі, ставимо лайки, тобто вподобайки, підписуємося на канал. І на сьогодні все, зустрінемося.